Сьогодні буде презентація документального фільму «I'm Famine». Це прем'єра в Чернівцях, і зараз по всій Україні відбувається в клубах, ну, в таких кіноклубах прем'єра цього фільму. Це фільм про всесвітньо відомий рок «Famine» український. Це фільм зняли в Швейцарії про цих дівчат. Фільм потрапив в панораму кращих фільмів на Паризькому фестивалі в Локарно. Как ангел по кольцу. Чтобы создать более устрашающий такой вид, я хочу сделать маски на эту акцию, чтобы все девушки были одеты в такие как бы непонятные черепа, маски животных. И мы будем бросаться кровью, разными такими страшными вещами. Ну, то есть, и создадим полностью образ устрашающий зоо морга.